Рік тому оновився адміністративно-територіальний устрій, але разом з ним не зникли проблеми у відносинах між місцевими адміністраціями, районними радами та громадами. Яка ситуація є зараз, що з тим робити, чого ще не вистачає, будемо говорити у сьогоднішньому ефірі. Ірина Супрун, депутатка Львівської обласної ради. Має бути розуміння повноважень кожної структури від міської ланки до вищої, тобто від місцевої громади до обласної ради, обласної адміністрації, чи то районної адміністрації і районної ради. І кожен з тих органів, які виконують свою функцію, має чітко розуміти обсяг своїх повноважень. Ігор Яворський, голова Бориславської громади. Нам показали кінцеву мету і сказали, куди йти. Але правила гри не оголосили, і зараз правила гри змінюються під час самої гри. Так працювати, в принципі, неможливо, тому що, я кажу, місцеві районні адміністрації керуються своїм законодавством. Ми керуємося законодавством про місцеве самоврядування. Вони своєї сторони праві, ми своєї сторони праві. Степан Куйбіда, директор департаменту економічної політики Львівської облдержадміністрації. Взаємовідносини ОТГ і місцеві державні адміністрації точно мають бути розставлені акценти. Тобто не має бути політики старшого брата, ніхто нікому не має вказувати. До чого я це веду? Держава дала повноваження, так? Тобто держава має їх контролювати. Виходячи з цього, то ми чекаємо закон про місцеві державні адміністрації, де нам дадуть на це відповідь. Андрій Сулим, голова Львівської районної ради. У нас місцеве самоврядування, повинно само визначати, як Степан сказав, визначати свою долю на місцях. А в частині тільки державності чи не перевищення ними якихось їхніх великих бажань має над ними стояти вже держава. Перше питання буде дуже складне. І з одного боку, нібито візійне для депутатів Верховної Ради, будемо давати їм завдання. Пані Ірино, чого в законодавстві ще не вистачає для громад? Що ще точно треба прийняти для того, щоб вони вже чітко розуміли, як працювати, в тому числі і обласна рада, щоб розуміла, з якими функціями вона точно буде і як вона має співпрацювати з місцевими адміністраціями? Доброго дня. Питання насправді непросте і в півтора хвилини точно важко. Але треба так швиденько. Але треба швиденько висловитися. Насправді має бути розуміння повноважень кожної структури від міської ланки до вищої, тобто від місцевої громади до обласної ради, обласної адміністрації, чи то районної адміністрації і районної ради. І кожен з тих органів, які виконують свою функцію, має чітко розуміти обсяг своїх повноважень. Станом на сьогодні в нас в законодавстві такий каламбур, так? Тобто в нас ще є старе законодавство, яке до кінця не відрегульовано і в нього не внесено зміни, але повноваження вже, так би мовити, є, але вони не підкріплені конкретним законодавством. І окреслити, що ще потрібно, напевно, якщо коротко, потрібно це структурувати, а це можливо зробити шляхом внесення змін до Конституції України і шляхом прийняття відповідних законів, які би чітко виокремили повноваження кожної із структур в системі вертикалі влади виконавчої і взаємодії з органами місцевого самоврядування. Бачите, вклалися, все вийшло. Пане Ігор, з якими проблемами на даний момент громади стикаються в управлінні і під порядкуванні? Раніше вам було простіше місто обласного значення, зараз якби не місто обласного значення, просто громада. Що є? Зрозуміло. Насправді, якщо так чесно кажучи, то нам дещо навіть ускладнилося в роботі, стало дещо складніше, тому що раніше ми працювали чітко напряму. У нас ми вже мали прямі міжбюджетні трансферти. Ми чітко координували свою роботу і відповідно відносини із Львівською обласною державною адміністрацією. Зараз в цій ланці з'явилася ще одна структура, яка періодично вимагає від нас подати то інформацію, то якісь звіти, то ще щось. Тобто, грубо кажучи, процес ускладнився. Тобто, іде дублювання функцій. Часто густо це забирає багато часу у працівників, це забирає, Така рутина, яка вбиває. Рутина вбиває, тобто не можна зосередитися на основному, тому що інформація схожого змісту приходить в іншій формі до нас, як і з Львівської обласної державної адміністрації, так і з районної місцевої адміністрації. Тому, чесно кажучи, для нас воно дещо стало складніше. Пане Андрій, рік
Десь от зараз буде рівно рік, як у нас дискутують, для чого ці взагалі районні ради потрібні. Та? І якось за цей рік дуже рідко питають районні ради, а як їм там живеться без грошей, майже без повноважень. Бачите, така ситуація, рік як, часу. Як районним радам зараз живеться, як ви бачите себе і свої функції? Ну, районні ради сьогодні, дякувати Богу, в кого залишилися вільні залишки коштів, ті живуть. Насправді, по Україні є багато сьогодні районних рад, які до сих пір не профінансовані на заробітну плату, навіть на ту саму ліквідацію. Тобто ми розуміємо, що у нас процес децентралізації пішов. І в першу чергу, що повинно було? Повинно було, якщо вже ми якісь навіть ліквідовуємо, оплатити навіть тим вивільненим працівникам, то ті кошти, які, за які вони заробили, які вони заслужили. Та? Згідно і трудового законодавства. І ситуація наступна, що наша районна рада мала залишкові кошти. Так, сьогодні вже більше як 130 рішень прийнято. Це рішення в першу чергу пов'язані з ліквідацією попередніх 5 районів. Це також рішення на закриття проблемних питань у лікарнях вторинної ланки, тому що ми знаємо, що вони раніше були на районах. І дякувати Богу, ми вирішили цього року. Я уточню, боргові цього року, а що буде от, буквально через 4 місяці на новий рік? Звідки бюджет брати? На жаль, я на то немає відповіді, так як і Київ. Добре, я зразу спитаю те, що всіх цікавить, особливо в державних адміністраціях, місцевих адміністраціях. Чи можливий такий варіант, що районна рада проголосує про саморозпуск? Скаже, грошей нема, що нам. Ну, згідно законодавства, якщо ми так зробимо, значить ЦВК оголосить наступні вибори. Ну, може щось затягнеться. Казали, що можливо буде політичне рішення не оголошувати. Добре. Пане Степан, у нас є дискусія з попереднього сезону, яка отак от перекочовує. Дуже часто громади говорять, особливо якщо прийшла велика громада і мала, кажуть, ну має бути інше підпорядкування, має бути інша система прийняття рішень. Чи мають в малих і великих громадах, гірських і не гірських, бути трошки інша система управління і, можливо, система підпорядкування? Я не готовий сказати, що нам потрібна інша якийсь інший менеджмент, коли ми реалізовуємо свої повноваження, тобто виходячи з функціональних типів територій. Тобто самоврядування – це є право, яке ти вже реалізовуєш відповідно до своїх вмінь, знань, навичок якоїсь там інституційної пам'яті і так далі. То, що мають бути реформовані оці якраз взаємовідносини між ланками, я підтримую голову громади на всі 300%, я не заздрю йому, скільки паперової роботи він робить. Я це дуже просто добре знаю. Я собі уявляю, скільки я йому підписую, і потім скільки йому ще приходить. До чого я це все веду? Так, та, воно десь виглядає жартом, але взаємовідносини ОТГ і місцеві державні адміністрації точно мають бути розставлені акценти. Тобто не має бути політики старшого брата, ніхто нікому не має вказувати. До чого я це веду? Держава дала повноваження. Так? Тобто держава має їх контролювати. Виходячи з цього, то ми чекаємо закон про місцеві державні адміністрації, де нам дадуть на це відповідь. Якщо сказали, що держава укріплює свою вертикаль, то так само чи голова ОДА, чи голова РДА має чітко координувати діяльність територіальних органів, центральних органів виконавчої влади на місцях. Тобто має бути чіткі поняття підзвітності і підконтрольності. Сьогодні ці всі речі, вони якось так розмито. Ну і на що ще треба звернути увагу? Так само організація оцих територіалів має якось бути синхронізована з об'єднаними громадами. Щоб коли відбувається вертикальна комунікація чиновник-чиновник по питанню там умовно, не знаю, судовому ти їдеш туди, по питанню нотаріуса ти їдеш туди, там по питанню житлово-комунального ти їдеш туди, тобто такого бути не має. Законодавець дуже добре рухався на своїх початках, ну, тобто ми говоримо про новий політичний цикл. Зараз щось вони трошки заборилися. Насправді, якщо вони не дадуть відповіді на ключові питання в частині реформ, а я зараз говорю не тільки про реформу місцевих державних адміністрацій, треба вирішити питання ДІАМу, тому що як вести містобудівну політику голові громади, коли відбувається хаос. Закінчити питання по соціальному захисту служби в справах дітей, тобто хай вже воно трансформується нарешті, і ти будеш розуміти, з ким комунікувати. А зараз виходить так, що один козак, а три гетьмани. Ну, це треба прибирати. Це традиція. Я уточню тільки для глядачів, що закон про місцеві державні адміністрації прийшов перше слухання. В принципі, комітетом опрацьований і винесений на голосування парламент, але, на жаль, прогнози про те, що буде проголосований на початку вересня, не справджуються. Скоріше за все, це буде ближче до листопада місяця. Також в листопаді місяці мають внести зміни до Конституції для того, щоб новий устрій закріпити нарешті в Конституції і не виникало проблем з тим, що нібито все добре, але нас часто кажуть, ну, в Конституції ж не закріплено.
собі вплинути, що все може бути. До нас також будуть в ефірі долучатися експерти і представники громад, які скажуть свою думку. Першою експерткою є вже постійна гостя наших ефірів Галина Хрущак, керівниця регіонального представництва ЮЛІД, яка безпосередньо останні роки займається децентралізацією разом з громадами. Рішення ми мали 20 районів і фактично у районних державних адміністраціях і в районних радах була сконцентрована основна система субрегіонального управління, тобто і влада, і кошти. Зі змінами, які настали вже починаючи з початку цього року, ми маємо систему управління, коли основні повноваження перейшли до громад від районів і багато повноважень або залишилися на рівні обласної влади, або додалися їм до кінця. Україна не знала, насправді, яка в нас буде система організації влади. Тому що дискусія про те, чи на рівні районів залишати самоврядні повноваження, тобто раду, тривала буквально майже до останнього часу, тобто вже до терміну призначення виборів. Коли у нас є повноваження, які не до кінця розподілені і не до кінця є розуміння в тих же територіальних громад, а за що ж вони відповідають. Дуже великий блок таких повноважень – це, наприклад, повноваження по соціальному захисту. Основним, ключовим, що зараз потрібно приймати дуже багато, це є рішення Кабінету міністрів, тобто навіть не законодавство, це є ці постанови і розпорядження, які чітко визначають рівні відповідальності, особливо в частині делегованих повноважень, де ми говоримо про освіту, охорону здоров'я і соціальні послуги. Якщо говорити з точки зору комунікації між громадами і органами управління на рівні районів або обласних, то як у нас це буває, коли не визначені повноваження, люди не дуже розуміють, які їхні повноваження, на що вони мають право і на що вони не мають право. Хоча в розпорядженні, яким визначається повноваження районних державних адміністрацій, прописана функція координації роботи територіальних громад, іноді в деяких районах працівники, які працюють в районних державних адміністраціях, функцію координації розуміють як функцію контролю. Громади не до кінця розуміють, як вони повинні комунікувати з цими РДА, тому що з одного боку, як це звичайно буває, є ще стара пам'ять, не хочеться сваритися з державною гілкою влади, але в той же час громади розуміють, що насправді це є втручання в їхні повноваження. Ми зараз не говоримо про функцію контролю, тому що власне законодавство про державний нагляд за рішеннями органів місцевого самоврядування у нас не прийнято. Є закон про місцеве самоврядування, який визначає, що це є повноваження ради визначати структуру і систему управління. І звичайно, що рада сама дивиться, чи їй потрібно велику структуру, чи їй потрібно окремий відділ освіти, чи доцільно об'єднувати гуманітарні напрямки в одному відділі, чи потрібно голові 4 заступники, чи достатньо 2, і так далі, і так далі. Насправді, єдиної системи немає. Звичайно, що є на рівні держави визначені певні органи, які повинні бути в громаді. Наприклад, ми говоримо про орган, фінансовий орган. Так? Тобто держава зобов'язує, щоб була юридична структура. Держава зобов'язує, щоб в громаді був, наприклад, центр надання адміністративних послуг. Коли ми говоримо, наприклад, про такі відділи або про такі структури, які, наприклад, забезпечують надання освітніх послуг, центри підвищення кваліфікації педагогів, або центри соціальних послуг, або подібні до них, то насправді громада може і не створювати такий центр, вона може співпрацювати з іншою, більшою громадою по угодах міжмуніципального співробітництва. І це теж хороша опція для невеликих громад. Це інформаційно-аналітична програма «Громада на ТРК «Перший захід». Сьогодні говоримо про нову систему влади, яка в нас утворилась після децентралізації. Хотілося б сказати завершення, але це в процесі завершення ще йде. Маємо надію, що швидко завершиться. Пан Андрій, питання таке до вас. Які у вас відносини, по-перше, з районною адміністрацією? І друге, як на вас взагалі реагують громади? Як ви з ними комунікуєте? Тому що я скажу свою точку зору і те, що мені часто говорять громади, на жаль, не в ефірі і під камеру. На що нам ті районні ради? Ми з ними взагалі не хочемо комунікувати. Щось присилають, щось говорять, заберіть цю ланку. Як це відбувається на практиці у вами? Насправді є теж такі голови територіальних громад, які так говорять, але насправді у нас гарна комунікація з територіальними громадами, не зі всіма, але з більшістю, тому що десь маємо спільну візію, спільне бачення того, як повинен розвиватися регіон в тому чи іншому напрямку.
Також стосовно районної державної адміністрації, у нас є хороші відносини. Ми делегували повноваження районній державній адміністрації згідно закону України про місцеве самоврядування, стаття 44. І зараз потихеньку налагоджуємо цей процес. От біда в тому, що, як вже сказав Степан, що три гетьмана добре, я уточню ще таку річ. Досить часто ми говоримо про обласний бюджет як бюджет вирівнювання. Та, і на попередніх ефірах у нас люди говорили, що районний бюджет, якщо у нас залишається районна рада, має теж виступати бюджетом вирівнювання для громад. Я чогось сумніваюся, що бюджет Львівського району може щось дати в питанні вирівнювання для Львівської громади, Сокільницької громади. Чи ви все-таки маєте якісь з ними спільні проекти? Ну, в нас в першу чергу стосовно бюджету, то треба зрозуміти одну логіку. Якщо сьогодні ті райони на перехідному етапі децентралізації отримали якийсь відсоток від навіть того самого ПДФО, та, враховуючи місто Львів для Львівського району, це є велика сума. Так? І ми розуміємо, що ті територіальні громади, які сьогодні в етапі створення, їм сьогодні насправді дуже важко фінансово. Можна було б вирівнювати на місцях. Це було б набагато легше робити, ніж з області, де є 73 громади. Тобто, колись ми розуміємо, що було 20 районів станом, а зараз 73. Інакше громади 7 районів. Так. Так. Пане Степан, є ініціатива про те, що будуть приймати окремий закон про типологію територій, де умовно будуть для гірських районів якісь певні, не знаю, пільги, якісь по-іншому ставляться, тому що ми розуміємо, тут сиділи представники от на цьому місті гірських районів, казали, ми не можемо закрити, бо далеко їхати, ми не можемо це і це оптимізувати, що є. Ваше бачення, як би це мало виглядати, умовно, на тій же Львівщині? Виділяємо гірські райони, чи є ще якісь райони, які теж треба окремо виділити, бо вони, як це, не хочеться казати, дотаційні мають бути, та, але на них треба буде додаткові дотації. І яка би мала бути типологія взагалі території в нас? Ну, давайте подивимося з точки зору центрального і з точки зору обласного. Якщо про це говорить центральна влада і говорить про функціональні типи територій, саме в тому контексті, який пропонує якраз законопроект, який Мінрегіон подав, то, в принципі, ця задумка не є доволі таки поганою, тому що це фактично воно впроваджує в політику в основні державні, в першу чергу, програми, які мають дійсно серйозні ресурси. Тому що механізм, як ділиться субвенція на соціально-економічний розвиток, так звана депутатська в лапках, чи Державний фонд регіонального розвитку, чи будь-яка інша галузева субвенція, державний дорожній фонд, то і так далі, воно може мати оцю нотку з прив'язкою до функціональних типів територій, і це буде, в принципі, ок. Тому що, ну, про гірські території треба окремо дбати. Це один підхід, це одна стратегія. Там, про старопромислові райони – це інша стратегія. Прикордоння – це інша мова. Коли ми говоримо, що це треба на обласному рівні, ну, я би так вже навколо цього, напевно, не драматизував. У нас є написана нормальна стратегія до 27-го року, де ми, в принципі, ці всі речі передбачили, і ми розуміємо, тобто, як з цими штуками працювати. Є нормальна комунікація з депутатськими комісіями, тобто, і при підготовці програм просто треба ці речі врахувати і працювати. Але зрозумійте, що навіть обласного бюджету, який би він, може, на перший погляд потужний не був, ну, не є достатньо для того, щоб вирішити всі проблеми. Цього є просто, ну, це капля в морі. Ми недавно проводили інвентаризацію об'єктів незавершеного будівництва, то це десь в сукупній цифрі в цінах попередніх періодів плюс-мінус 4 мільярди. На секундочку. Ну, тобто, тут має бути якраз кооперація оцих всіх і органів місцевого самоврядування будь-якого рівня, і державного рівня. Тобто, чи ми зможемо синхронізувати програмний ресурс, та навряд чи, що ні. Тому що є дуже багато різних нюансів, практичних, політичних і так далі. Але то, що центр про це говорить, і я вважаю, це точно правильно. Ну, я думаю, точно громади Сколівського і Турківського району скажуть дякую. Пані Ірино, згадали про політичні різні та нюанси роботи. Чи є політичні нюанси роботи в взаємовідносинах обласна рада, обласна адміністрація в новій системі влади? Ну, дивіться, ми у нас передача без політики. Так, але я розумію, я говорю про, давай так, чи впливає ці всі політичні на управлінські рішення, чи є проблеми з прийняттям оцих всіх рішень? Ну, дивіться, в нас є виборчий кодекс, по якому проводились у нас вибори, так? І виборчий кодекс передбачає все ж таки партійну участь в виборчому процесі і делегування представників органів місцевого самоврядування в органи, в тому числі по виборчій квоті, виходячи із населення, не населення, а кількість виборців на тій чи іншій території. Тобто політика в будь-якому випадку вона є присутня, бо представники є представниками певних політичних партій.
Тому говорити, чи ця політика впливає, напевно, є особисті, так би мовити, особисті комунікації і бажання тих людей, які є при владі, в тій чи іншій формі реалізовувати проекти і рухатися для того, щоб громада розвивалася. Тобто, бо і обласна рада 100% має бачення, і вона це реалізувала в своїх програмах і стратегіях, аби область розвивалася і рухалася. І та форма взаємодії держави і органів місцевого самоврядування має бути чітко прописано в законі. Я повернусь до своєї першої тези. Тобто, якщо в нас не буде чітко визначеного обсягу повноважень, контролю повноважень, то в нас завжди буде йти перетягування каната. Чому? Тому що система влади і вертикаль влади, і адміністративно-територіальний устрій, він в 91-му році сформувався з радянської системи управління. І зараз ми за 30 років тільки починаємо вибудовувати іншу вертикаль взаємодії влади, місцевої і центральної. І точно ми це не зробимо зараз там за прийняттям лише цього закону. Ми точно будемо дошліфовувати дуже багато моментів, які стосуються в різних сферах життя громади, країни, економіки і так далі. Але воно має викристалізовуватися, і я вважаю, там за 5-10 років чітко громади мають розуміти, на чому вони стоять, з якими повноваженнями вони рухаються, і що їм потрібно ще додати чи забрати, аби той міський голова чи сільський селищний чітко розумів, що він приходить у громаду, в нього є ресурс, який він це може реалізовувати, і він може чітко реалізовувати ті свої програми, завдання, які він ставить перед собою, коли він кандидатує і перемагає. Бо станом на сьогодні це виглядає як перетягування каната, хто, так би мовити, сильніший, красномовніший, той десь і з точки зору цього управління намагається і рухатися. Ми продовжимо, але через хвилин 5 обговорювати якраз саме цей напрямок. А зараз, пане Ігор, ми за кадром говорили, є закон про органи місцевого самоврядування, у вас там все зрозуміло чітко, з одного боку. З другого боку, місцеві адміністрації мають свій закон, і в них там теж все зрозуміло чітко. І я більш ніж впевнений, і ми про це вже казали, що у вас не завжди сходиться думка, що і як робити. В яких напрямках є якраз оця проблема взаємовідносин, коли ніби всі роблять по закону, але ну, не стикується. Ну, власне, в цьому є, мабуть, проблематика в тому, що нам показали кінцеву мету і сказали, куди йти. Але правила гри не оголосили, і зараз правила гри змінюються під час самої гри. Так працювати, в принципі, неможливо, тому що, я кажу, місцеві районні адміністрації керуються своїм законодавством. Ми керуємося законодавством про місцеве самоврядування. Вони своєї сторони праві, ми своєї сторони праві. І, відповідно, виходить зараз так, що дублюються функції, накладаються одні на другі. Вони рекомендують нам ліквідовувати певні комісії, які у нас десятками років працюють, які дають результат. І, власне, це породжує відразу якісь такі, ну, нездорову атмосферу у взаємовідносинах. Хоча у нас хороші, скажімо, десь там робочі стосунки, але все рівно воно створює певні незручності. Як працівникам органу місцевого самоврядування і районної державної адміністрації, так і самим мешканцям. Тому що, ну, дублювання функцій, воно часто густо призводить до каламбуру. Люди не розуміють, вже починають не розуміти, чому, якщо умовно їх там по питанню легалізації робочих місць запрошували в виконавчий комітет міської ради, а через тиждень їх запрошують з цього самого приводу в районну державну адміністрацію. Ну, хто головніший, хто, ну, кого слухати? Зрозуміло. Страждає і люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, так і очолюють певні процеси. Так в нас і пересічний там громадянин, мешканець Львівщини страждає, бо він, в нього є проблема, і він не розуміє, куди він має звернутися, аби її вирішити. Чи в адміністрацію, чи в громаду, чи в обласну адміністрацію, чи в обласну раду. Куди, в який йому орган іти, до якого йому чиновника конкретно звернутися, аби він йому сказав, чоловіче, ти маєш зробити 1, 2, 3, і твоє
Ось буде результат. Його, а в нас станом сьогодні відбувається, що нас вибачте за таке слово, футболять цих наших виборців і громадян наших. Це такий напівжарт, але це для адміністрації обласної ради, знаєте, розробити плакат, в тебе є така проблема. Звертаєшся сюди, якщо не пройшло, йдеш оцим шляхом. Алгоритми такі розробити. Йдеш оцим шляхом, роздати, і людина собі рахує, де, що, як відбувається. Це насправді... Мені здається, простіше просто дати контакти депутатів місцевих рад, які повинні супроводжувати своїх виборців за руку. Так, давайте в продовження теми. У нас є коментар Василя Коваль, який є голова Підберістівської громади та керівником Львівського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації територіальних громад. Він якраз говорить про ті проблеми, що кажете ви і що говорите ви. Кожним роком більше повноважень переходить. Тільки ми об'єднались, то ніколи в місцевих громадах не було освіти, не було медицини. Це охопили зразу. Це був такий доволі важкий багаж, оскільки господарка була, м'яко кажучи, не в задовільному стані. Зараз до нас переходять повноваження соціального захисту, контроль субсидій. То в якійсь частині вже переходить до нас і компенсація пільгових перевезень, хоча це, напевно, не до кінця передбачено законодавством. Можливості збільшуються, але і навантаження збільшується. Ми маємо можливість, звісно, і контролювати свої надходження і пробувати збільшувати, затягувати певних інвесторів, але не так воно насправді легко. Станом на сьогодні можу сказати, що співпраця з обласною владою є, тобто це є різні проекти і державні кошти. В принципі, якщо добре писати проекти, писати гранди, то залучання коштів з обласного бюджету на місця є. Важко сказати, чи є непорозуміння. Я вам наведу один приклад, це там пільгове перевезення. Та, до прикладу, законодавством не передбачено, та, що ми маємо з місцевого бюджету компенсувати. Хоча обласний бюджет – це так само місцевий бюджет. Ми розуміємо, що треба компенсувати, бо є певні категорії людей, яким потрібно компенсувати. Але не кожна громада має можливість. Якщо є пільгові перевезення, вони передбачені законодавством, то це має бути стрічка в державному бюджеті. І держава має чітко компенсувати за тих, за кого, хто передбачив. Бачені за ту чи іншу категорію. А якщо громада вважає, що має можливість компенсувати за ту чи іншу категорію так само людей, то вони можуть передбачувати бюджет. Нам би було легше компенсувати пільгових перевізників чи вести перемовини, якщо б тендери на перевезення оголошувала територіальна громада. Так виходить, що оголошує департамент перевезень, а якусь частину маємо компенсувати ми. Але коли є проблематика на тому чи іншому маршруті, то громада звертається в територіальну громаду. Ніхто не знає, що треба їхати в департамент перевезень. Рішення територіальних громад приймаються в територіальній громаді депутатським корпусом. В основному рішення територіальних громад контролюють правоохоронні органи, якщо є там те чи інше порушення. Наразі такого контролю з області, якби над рішеннями, немає. Нам приходять часто листи з податкової чи з обласної адміністрації контролювати працевлаштованих людей, контролювати акциз на місцях. Ну, насправді, повноваження в нас там дуже хиткі і дуже слабкі. Так само повноваження десь, напевно, в напрямку екології хотілося б, мабуть, збільшити або якось оптимізувати співпрацю. Так само і надходження хотілося б змінити. Я розумію, що ми маємо 60% ПДФО. Але колись районний бюджет мав 75%. Хотілося б то, що йшло в районний бюджет, хай би йшло на територіальні громади. Тому що все зав'язується на коштах комунальні дороги. Хотілося б, щоб у нас була якась стрічка на комунальні дороги, щоб кожен голова знав, що він буде в тому році мати 1-2-3 на комунальні дороги. Кожній громаді, моя особиста думка, треба, напевно, ну, мінімум одну каденцію, це 5 років, щоб трохи дати старт і розвиток. Проаналізувати, створити, вискладати все по своїх полках так, як воно має бути. В державі є кошти. Взяти їх, ці кошти з держави і вкласти в свою громаду правильно. Програма «Громада» на ТРК «Перший Західний». Говоримо про нову систему влади, хто має задавати тон, які є проблеми. І продовжимо з пані Іриною. Ми політику обговорили, будемо говорити політики, як систему прийняття рішень і задавання тому, які програми мають бути, що ми маємо розвивати. Завжди виникає питання, що нібито громади самостійні, вони можуть діяти самі по собі. Є ще наразі ОДА, яке пише стратегії, які задає тон тому, що робити. Але чи має після завершення реформи обласна рада приймати на себе цю функцію і задавати тон в розвитку? Що ми маємо робити, в яких регіонах, як ми краще маємо розвивати туризм, культуру, не знаю, будувати промислові парки, чи займатися взагалі ревіталізацією, як там є зараз в Дрогобичі, чи планують робити в Червонограді. Чи надалі залишити за обласною адміністрацією ці от написання програм, комплексний підхід, аналітику?
Насправді складне питання, та, складне але попробуємо швидко. Та, обласна адміністрація виконує ці функції в силу делегованих повноважень, які надані обласної ради, так? Тобто так каже закон, і ми рухаємося відповідно до закону. Насправді тут має бути така синергія центральної влади і місцевої влади, але точно на місцях громади знають, що вони хочуть і як вони хочуть розвиватися. Ті, які не знають, то точно еволюційно дійдуть до того, і вони будуть зрозумілі і для інвестора, і будуть розуміти, як вони хочуть рухатися. Бо я вважаю, що кожна громада має мати свою родзинку, і вона має мати свою ідентифікацію, що вона собою представляє і чим вона може бути цікава для малого бізнесу, для середнього, для великого. Якщо ми говоримо про те, що говорив Степан, так, про території, що різні території мали би по-різному розвиватися, в них є свої географічні особливості, є свої історичні особливості, як формувалися вони до того. Але точно той кращий потенціал, який в них є, він повинен бути використаний точно з користю для громади, аби вона могла рухатись і розвиватися. Звісно, що обласна рада, як орган, представницький орган місцевого самоврядування всіх територій, мав би це консолідовувати і підтримувати ті території, допомагати, підштовхувати їх до того такого свого особистісного розвитку, який він є. А чи будуть функції ті, які виконує зараз адміністрація, виконувати і надалі, покаже час з точки зору, який закон приймуть, як буде в нас ця взаємодія і координація відбуватися. Воно в нас історично склалося з точки... Так воно відбулося. Ми зараз рухаємося в тій системі координат, в якій рухаємося. Звісно, воно має бути більш викристалізовано і зрозуміле для громадян і, зрештою, для чиновників, які працюють в цій системі координат, аби вони були ефективними. Бо станом на сьогодні вони не ефективні, бо вони не займаються чітко тими своїми повноваженнями, які вони мали би займатися на розвиток громади. Я додам, та я ще те про те, що говорять дуже часто громади, проблема кадрового голоду, не вистачає людей, і старе нове покоління, умовно, коли я зустрічаюся, я працював, да? Коли я зустрічаюся з людьми, з якими я ще працював, то мені кажуть, ну завжди ж так було. А якщо зустрічаюся з тим, кого рік чи два тому взяли, то вони зовсім по-іншому мислять, і коли ти кажеш електронний документообіг, вони кажуть, та, супер, до іншого, ну як, без паперу нічого неможливо. Степан, є така річ, ми дуже багато говорили в попередньому сезоні про стратегії написання і те, що ви цього року їх би дозавершували. І отут є один якраз нюанс. З одного боку, теж продовження цього громади самостійні, десь ви задаєте тон. Але законодавець, депутати в Києві сказали, є державна стратегія, підпорядкованість обласної, підпорядкованість громад. І перше, що сказали громади, це ж централізація, а не децентралізація. Ви заганяєте нас в свою систему прийняття рішень, в своє бачення і не даєте нам можливості самим розвиватися. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Погоджуюсь. Прекрасно. Мені подобається, коли так зразу. Погоджуюсь, а зараз поясню чому. Дивіться, коли держава каже, що давайте ми зробимо систему вертикально орієнтованих стратегій, воно якось звучить так не до кінця, якби, ну, правильно з точки зору механіки самого процесу. Тобто для мене особисто знак питання, як ці чиновники там бачать от саму процедуру написання, та, але написати то ще одне діло. Попробуй зробити. А синхронізувати. Та? Тобто як умовно я маю прийти до Бориславського голови і що з ним, домовлятися, як ми будемо розвиватися? Ну, так воно собі звучить. Я все ж таки є прихильником того, що той орган, відповідно до своєї вже горизонтальної комунікації, де він має зону відповідальності, там він і пише свою стратегію. Держава говорить про своє, область, відповідно до компетенції, говорить про своє, громада бачить собі своє і хай робить так само своє, і ніхто не має їм на це вказувати, там, що ти такий, чи ти маєш бути такий. Вони можуть домовитися на місці. І насправді є дуже багато крутих кейсів, коли от ми приїжджали недавно там в низку громад, вони збираються, окремо бізнес, окремо громадськість, вони щось стратегують, вони бачать перспективу не тільки одного бюджетного року, вони бачать перспективу 3, 5, 7, 10 років. Тому оце я проти нав'язування. Я вважаю, що це трошки так центр загрався. Тобі ще не пощастило, що тут ті, хто відповідає за стратегію, проти нав'язування. Пане Андрій, важливе питання. Верховна Рада вже вносила закон про агломерації, зараз говорять, що можливо або в кінці року, бо навесні знову внесуть закон про агломерації, тому що в тому числі Львів
один з тих, хто найбільше пушить цей закон. І по факту, якщо ми так глянемо, хто би мав іти в Львівську агломерацію, це майже весь Львівський район, та? Ну, більшість його частини. Чи не здається вам, що агломерація в такому випадку взагалі замінить функції районної ради Львівської? Тому що громади між собою домовились, визначили, що з дорогами, що зі сміттям, що з екологією, для чого тоді залишатися району і районній раді. Значить, це я вас так не звільняю з роботи, це я вам, щоб люди не думали, я що я вас хочу зразу погнати. Знаєте, то, напевно, для того, щоб люди мали ще куди бігти, ще до кого звертатися додатковою заявою, для того, щоб ще більше їх заплутати. Тому що це заява питання, допомагала. Та я розумію, але для того, щоб вже створювати певні агломерації, так, потрібно першим ділом завершити щось, або дати якийсь зміст чомусь. Тобто має бути правильна побудова тих речей, які були спочатку самого сформовані для того, аби існували ті органи місцевого самоврядування. Тому що у нас місцеве самоврядування, ну, повинно само визначати, як Степан сказав, визначати свою долю на місцях. І... А в частині тільки державності чи не перевищення ними якихось їхніх великих бажань має над ним стояти вже держава. Добре, я тоді уточнюю. Була така ідея одна, що якщо ми залишаємо районні ради, то всю вторинку віддаємо районам. Якщо ліцеї, освіта віддаємо теж районним радам, хай вони за це відповідають, хай вони дивляться комплексно за цим. Всю соціальний захист теж віддаємо районним радам, щоб вони тоді теж мали. Це, до речі, дуже прекрасний приклад Польщі. У них станом на сьогодні це є певні госпіталі районні, тобто у них повята називається. Це є так само і не школи, а коледжі. І це є певні частини доріг, так само, які є сьогодні підпорядкування якраз районів. В них є окрема щепка, в них є окремий хороший податок, який вони збирають. Тому що ми маємо зараз з ними гарну співпрацю якраз із Томашівським повятом, з Любельським повятом. Ми маємо так само хорошу співпрацю в єврорегіоні Росточа. Це тим, чим би мали займатися органи місцевого самоврядування. Я розумію, от цим би районні ради в першу чергу повинні були допомагати громадам. Це затягувати якусь нову співпрацю і новий досвід. З одного боку так, а з другого боку громади кажуть, для чого ми реформувалися, робили нову систему влади, коли кількість ланок підпорядкування залишається та сама. Якщо ми забираємо повноваження всі на себе, ми готові за них нести відповідальність, для чого нам тоді районна рада? Ну, районна рада, ну, яке підпорядкування? Ми є допоміжний орган. У нас є депутати, які так само виходять разом з громадою. Депутати досить часто вважають, що вони керують громадами. Давайте відверто. Є депутати, які вважають, що їм депутатство тільки для статусу в тому житті. Ну, давайте відверто вже. Якщо. Так. Але насправді моя візія, моє бачення, це є, у нас є спільне бачення, за ручки взялися і пішли працювати на благо. Тобто вибивати хороші грантові програми, це вибивати якісь нові досвіди, впроваджувати їх на місцях і розвиватися. Зрозуміло. Пане Юр, два питання. Перше буде коротке. Чи можливо поява Дрогобицької чи Бориславської агломерації в майбутньому, там Стебник, Трускавець, Східниця, Дрогобич, щоб ви об'єдналися разом? Наскільки я знаю, тут я, можливо, спойлерю для людей, але Трускавець, Борислав і Дрогобич вже пишете спільні проекти, десь подаєте? Звичайно, справа в тому, що три міста поруч абсолютно один з другим знаходяться, звичайно, найшвидше. Тобто там 3 кілометри від Борислава до Трускавця, ми розуміємо це, якщо добре йти це до півгодини часу. Ми подаємо спільні проекти, тому що вважаємо, що розвивати регіон ми вимушені спільно не конкурувати один з другим, а один другому підставляти плече. Ми в багатьох проектах вже маємо і певні здобували перемоги, затягували кошти для громад. Ну, в свій час була така ідея утворення міста Прикарпатськ, коли об'єднати ці всі три міста і утворити одне місто. Не вірю в це, що це може відбутися, але така річ, як спільне бачення, спільна стратегія розвитку і спільний вектор руху, він однозначно є неминучим. І ще одне таке важливе питання з точки зору голови. Хто би мав здійснювати нагляд і контроль за вашими рішеннями і рішеннями Бориславської міської ради? РДА, ОДА, прокуратура, НАБУ зразу. Ну, відповідно, ми... В ідеалі. Я розумію, що зараз тут бардак, тому що ніби там щось є і там щось є. А як в ідеалі? Хто би... Ну, чесно кажучи, ми керуємося законодавством, і, відповідно, наші рішення не повинні суперечити чинному законодавству, тому... Якщо ви автономію захочете зробити, хто вас перший має прийти і постукати, сказати, хлопці, не так? Ну, є, відповідно, контролюючі органи, є силові структури, силовий блок, який, в принципі, дає оцінку. І я думаю, що десь воно би так мало виглядати. Тому що не хочеться, щоб це було якесь таке підпорядкування, яке би мало певні елементи тиску, впливу, в залежності там від політичних вподобань того чи іншого
Зрозуміло. Маємо ще один коментар. Любомир Зубач, який одночасно виконує дві функції в місцевому самоврядуванні. Він депутат Львівської обласної ради, в той же час заступник міського голови Львова. У нього є своє бачення ситуації, яка відбувається зараз. Цей рік він такий є, ну, в більшості перехідний, коли ще там триває оцей процес трансформації, бо діють ліквідаційні комісії, відбувається процес, власне, там передачі повноважень, майна, тих всіх речей. Дивує це те, що всі ці навколишні громади, які доєдналися до Львова, вони були вилучені зі стрічок фінансування в переважній більшості, наприклад, обласної ради. Хоча я вважав би, що насправді ці речі треба би було там продовжувати, вкладатись, тому що всі чомусь вважають, що от Львів багатий, він там має багато грошей, він буде вкладати. Львів ці гроші заробляє, і Львів, він, звичайно, що він має доходи великі, але він має і великі видатки. А обласна рада для того і потрібна, щоб, власне, оце все координувати. І те, про що ми вже говорили, що там все-таки рівень управління і інфраструктури є нижчий, то я вважав би, що в тій частині все-таки львівській громаді би треба було допомагати. Ну ні, ну значить справимося самі. Такі громади, як Львів, вони навпаки, вони платять реверсну дотацію. Тобто, наприклад, цього року Львів має заплатити там більше 700 мільйонів гривень в державний бюджет, тому що він добре заробляє. Та? Тобто тут люди сплачують податки, відповідно, по державних нормативах ми маємо державі щось віддавати. Це так само не є справедливо. Я думаю, що тут треба збалансовувати, бо це таке, знаєте, трошки радянщина, що бідні мають жити за рахунок багатих. І чому бідні громади мають жити за рахунок багатих громад? Я думаю, що бідним громадам має допомагати держава, мати окремий фонд, а не забирати це в тих громад, які краще працюють, і віддавати бідніше. Тут, якби з точки зору законодавства, дуже велике поле ще для опрацювання. Програма «Громада» на ТРК «Перший Західний». Говоримо про нову систему влади, з нами відносини і проблеми. Пане Степан, питання, якби до вас фактично прозвучало по лінії вертикалі влади, оці повернення коштів в державний бюджет, мало воно бути, не мало б бути? Тому що громада Львова, скаже, 700 мільйонів віддали, ай, багато. Ну, і мені би, напевно, не подобалося, коли з кишені би щось діставали. Це абсолютно нормальна рефлексія. Але з точки зору якраз політики держави, тобто, бо тут колега при його дуже великому досвіді так подивився трошки, знаєте, тільки з площі ринок. Ми маємо дивитися, як воно відбувається на фоні всієї держави. Тобто, коли вона пропонує оцю систему загального вирівнювання, так, коли десь зараховуємо, десь даємо, тобто ця політика є нормальною. Чи її треба переглянути, я 300% переконаний, що потрібно її переглядати, якраз в частині коефіцієнтів, і так біднішим залишати трошки більше грошей, у багатших може трошки менше забирати. Це питання математики, але загалом ця філософія є правильною. Якщо з нею не погоджуються, хай запропонують іншу. Пані Ірино, оце от від теж те, що пан Любомир жалівся, хоча він депутат обласної ради в той же час, по факту теж підтримував ці програми, які обходилися. Чи при новому адміністративно-територіальному устрої всі громади малі, які там мали відносини з обласної ради, все ми перейшли в Львівську тергромаду, відносини з тергромадою, чи все-таки в перші роки? Це ж не тільки на Львівській тергромаді, це там буде і так в Дрогобицькій, в Бориславській, хтось окремо скаже, що теж такі були відносини. Чи все-таки перший рік, можливо, ще обласна рада мала це балансувати десь громадам, якщо там раніше казали, ми дамо, добудуємо, продовжувати давати і окремо. Львівська громада точно не найбідніша громада, і бюджет Львівської громади майже в два рази більше бюджету області. Тому це перше, що я хотіла сказати. Друге, питання структури громади, ну воно не з'явилося вступом в повноважень нової громади. Так, після виборів її територія, в принципі, була відома до того. І місто Львів точно розуміло, з яким ресурсом територіальним теж воно буде працювати. І приймаючи ці всі території в свої обійми, формуючи вже бюджет на наступний рік, це можна було передбачити і цю комунікацію налагодити між областю і містом, і у випадку
неврахування якихось позицій в обласному бюджеті передбачити, як уже, так би мовити, така опіка над тими територіями і розуміння, що це вже є частина території Львівської громади і в будь-якому випадку треба розвивати і опікуватися. Правильно, зрозумів. Пане Ігор, провокативне, складне питання, і скажу так, говоріть, будь ласка, приймаючи точку інших сторін, БДФО, дуже багато дискусій. Пан Коваль сказав, ну, якщо раніше на райони давали 75, віддавайте і нам 75 ПДФО, ось, а не 65. Яким має бути ПДФО? Це раз, і що ви бачили, і що говорять громади, а друге, де воно має сплачуватися? За місцем розміщення потужностей, за місцем реєстрації працівника, чи за місцем там, де працівник отримує адміністративні послуги? Зрозуміло. Ну, звичайно, що нами, керівниками органів самоврядування, особливо в тих адміністративно-територіальних одиницях, де є проблеми, скажімо, із забезпеченістю фондом оплати праці або з іншими захищеними статтями видатків, то хочеться, щоб цей рівень поступлень від ПДФО, він, звичайно, був більший. Я, можливо, таку трошки упереджену думку скажу, але я являюся прихильником в цьому питанні того, цієї точки зору, щоб ПДФО сплачувалося по місцю ведення діяльності. Я можу прогнозувати чому. Нашим найбільшим платником податку є структурний підрозділ «Укрнафта» НГУ «Бориславнафтогаз». Відповідно, вони розташовані в місті Бориславі, базуються і ведуть свою діяльність. І трошки буде неправильно, коли ми будемо зазнавати певного впливу і навантаження як на наші інфраструктуру, тобто важка техніка буде руйнувати наші дороги, там інші елементи благоустрою, а ПДФО буде сплачуватися десь в інший населений пункт за місцем, скажімо, десь там проживання того чи іншого працівника. Тому, відповідно, це, наприклад, «Укрнафта», є інші підприємства, які задають певного впливу, скажімо, територіям, там, можливо, впливають в якійсь мірі дещо на екологію. Як Дрогобицькі заводи, коли з сіл навколишніх приїздять працівники не всі з Дрогобицької громади. Звичайно, так. І, відповідно, тому по місці ведення діяльності оцього і розташування оцього структурного підрозділу підприємства, я являюся прихильником такої точки зору. Дякую, пане Андрій. Перше коротке питання. Які у вас відносини з міською радою Львова? Все-таки Львівський район? Чи як ви з нею комунікуєте? Тому що так, як з районним центром, все дуже добре. Все дуже добре, так. Друге питання. Мінрегіон хоче розробляти, щоб розбити на 10 там, економічних зон Україну і відповідно її розвивати. Ви дуже багато говорили про те, що треба писати гранти, залучати кошти на Львівський район. Ви собі сприймаєте Львівський район як єдине ціле, на що треба залучати кошти і взаємодіяти з громадами? Чи все-таки вважаєте, що теж треба розподілити якось? Львів сам може себе забезпечити, а оці менші громади з ними окремо працювати? Знаєте, напевно, гарний приклад того, як десь, напевно, в спільній праці громади щось створюють, якісь гарні великі проекти, і Львів би з його іміджем, з його брендом, бо нам насправді Львівський район робить бренд, сама назва Львів, так? І для перемишлянців він це добре, і для Раворуської, які насправді найдальше є сьогодні, навіть для тих самих гонян, які найдальше є від міста Львова. Тому тут же питання якогось спільного бачення, і я б хотів, напевно, щоб до мого бачення всі прислухалися, що ми повинні не тільки як Львівський район, а і сусідній, і Стрийський так само район, і так само і Самбірський район, Золочівський, повинні, напевно, десь разом працювати на цілу Львівщину. А Львівщина, в свою чергу, так як вона є нульовим рубежем, як то кажуть, України зі сторони Європи, так, повинна так само затягувати і Європу, щоб як в Європі, щоб зліво направо у нас все йшло. Фінішне питання буде працювати до всіх однакове, абсолютно. Важлива думка кожного, так? Вважається, що запобіжником зі сторони держави щодо прийняття якихось незаконних рішень про те, що я вас питав, має бути префектура, та чи обласна районна адміністрація з координаційно-наглядовими радами. Та якби коротко, там умовно в 15 секунд кожен сказав: ви за префектуру, не за префектуру, хто має наглядати, хто має здійснювати оці функції нагляду. Почнемо зразу з вас, пане Андрій. Я вважаю, що повинно все гармонійно працювати в першу чергу. В першу чергу повинна бути наглядова функція. Я думаю, що тут, як знаєте, з правоохоронними органами. У нас є 10 органів наглядових, та, які один одного контролюють. Тому чи додаткові органи контролю, чи це добре, чи це погано, я вважаю, що це добре. Як вони працюють, чи вони десь перевищують свої повноваження і хочуть тиснути на роботу громади, це погано. Зрозуміло. Отака моя думка. Пане Степане.
Якщо ми деполітизовуємо посади голів місцевих державних адміністрацій, тоді функцію префектури, тобто це буде така квазі-префектура, можна віддавати на МДА, і воно буде плести, але треба, знову ж таки, тут питання кадрового резерву, тому що це пересічний головний спеціаліст цього не зробить, це має бути дуже серйозна юридична практика. Якщо ж починаючи з першого пункту деполітизовано не буде, тоді треба виводити в окремий орган або вертати прокуратурі. Пані Ірино? У нас мають працювати три гілки влади синхронно. Судова гілка влади, законодавча гілка влади і виконавча гілка влади. І, на жаль, нас всі три гілки влади не хромають і не допрацьовують, не виконують в повній мірі ту функцію, яку вони мали би виконувати. Тому чи має бути контроль? Однозначно він має бути контроль. Він має бути, він точно має не бути політизований, і він має бути чітко виокремленими, повторюсь ще раз, повноваженнями, виписаними в законі, де особа, яка буде виконувати ці функції, чітко буде розуміти, що вона може зробити, як вона може зробити, і які наслідки будуть мати її дії, в першу чергу, для неї самої і для громади. І не зважайте, хто найкраще, щоб за вами дивився за законністю рішень? Все-таки префект, районна адміністрація чи прокуратура? Насправді, визначального значення немає, хто буде наглядати. Головне, щоб цей нагляд був на якісному рівні. І я говорю, щоб це не було зроблено так в кращих українських традиціях, коли ця особа буде наділена необмеженими повноваженнями, коли вона зможе впливати, тиснути на голову тої чи іншої громади, або, не дай Боже, ще гіршому випадку, щоб вона не блокувала роботи тої чи іншої ради або цього чи іншого голови. Нагляд він потрібен. Головне, щоб він був на якісному рівні. І без політики. Прекрасно. І я маю надію, що наші глядачі теж за нами наглядають, дивляться, як з органами влади, що вони роблять, так і за нашими ефірами. Слідкуєте і пишете, які теми ви б хотіли побачити. Я можу чітко сказати, що в наступному ефірі ми обговоримо інститут старости, про який сьогодні не говорили в системі влади. Ми будемо говорити про житлово-комунальні послуги, про сільське господарство, про те, які нові повноваження отримали громади, що з тим робити. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, наші соціальні мережі, слідкуйте за нами, коментуйте і дякую, що долучаєтеся вже з тими коментарями, які ви писали, і своїми пропозиціями до ефірів.